Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 21 березня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Танчук. Дякую, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте. Не забувайте цього робити, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Сподіваюся, що категорично українська вподобайка, як мірило моєї роботи, ну і так пальне для алгоритмів YouTube, від вас так само не забариться. Якщо будуть коментарі, ну, респект і уважуха, як то кажуть. В першій частині ми з вами подивилися на стан речей після масового ракетної атаки по столиці України. Світлини є відповідні відео вже в телеграм-каналі Василь Климчук, можете подивитися. Ну, повідомляється про 10 постраждалих, поки що, слава Богу, загиблих немає. Та ушкоджені там проїжджа частина, будинки, є евакуація людей з будинків, автівки, які згоріли вщент фактично. Та 30 ракет, дві балістики, чи кінжали, чи що будуть з'ясовувати. Вирви є, все є, але слава Богу, відпрацювали дуже класно наші спеціалісти протиповітряної оборони і маємо те, що маємо на сьогоднішній ранок. Ну і тим не менш, звичайно, це після смак однозначно такий привіт, оце, я не знаю, чи це збочення якесь Путіна, він завжди всім передає ракетами привіт. То там цьому Гутерішу ООН передавав привіт, тепер він Салівану привіт передає, там то стріляє по прем'єр-міністру Греції, то ледь не почав стріляти по міністру оборони Британії, там глушив його літак. Ну, таке от збочене уявлення людини, яка хоче показати, що ви ніхто, один я тут Д'Артаньян, насправді. От якось так. Ну, що ж, правильно каже президент Зеленський, хвора людина на голову, інакше нічого не зробиш. Але, знаєте, там є ще не дуже хворі на голову, хоча десь теж збочення, ну, повинні демонструвати, інакше вони ж не будуть Лівандос отримувати за те, що там сидять в команді того, що схоже зараз на Путіна. І якраз після таких фантастичних заяв президента Макрона, а в попередній частині якраз доповідав вам вже реакцію офіційну українського уряду, ну, принаймні Шмигаль, я думаю, що це загальне враження, всі задоволені, так і треба, і повинні качати ситуацію на Заході в хорошому розумінні, більш жорсткою риторикою. І от росіяни, знаєте, реагують і вважають, ну, це з огляду, знову ж таки, на аналітичні записки, які в них там є в таких поважних пабліках, це, кажуть, реально може все змінити. Вони налякані. Це серйозна історія, і тому, я думаю, що маючи і цю інформацію, оскільки вона є в реальному такому відкритому доступі, ну, плюс-мінус, але якщо по лінії розвідки, то точно в західних столицях це відзеркалюють. Тобто це може все змінити, і вони говорять не просто про цифру, наприклад, 20 тисяч, про які там на телеефірі обговорювали там представник Генштабу Збройних сил Франції, там телеведучі, а говорять насправді про 40-50 тисяч військових НАТО. Багатьох схвилювала інформація, ну, якби там росіяни пишуть, Сергія Нарішкіна, це служба зовнішньої розвідки їхньої, про те, що Франція вже готує відправку України перших 2 тисяч своїх військових, виявляється, ситуація набагато серйозніша. Тобто служба зовнішньої розвідки спільно з військовими, ну, російськими, підготувала доповідь про те, що вже цього року в Україні може бути до 40-50 тисяч військових з країн НАТО. Це можуть бути французи, британці, поляки, представники країн Балтії, або, як вони пишуть, прибалти, американці і навіть турки. Є варіант, що вони з'являться в зоні проведення так званого СВО разом із західною зброєю. Крім того, не виключено, що удари по позиціях наших військ буде завдавати західна авіація. Злітатиме вона з аеродромів, розташованих на території країн НАТО. От такі в них тепер підходи. За, значить, словами джерела у Нарішкіна, службі зовнішньої розвідки, але ми ж розуміємо, що це такі, якби, керовані зливи, служба зовнішньої розвідки, власне, і військові готуються передати відповідну доповідь тому, що схоже на Путіна. Це, ну, саме поява військових НАТО в Україні може все змінити під час того, що вони називають СВО, причому не кажуть на нашу користь. З іншого боку, інші джерела кажуть, ми давно хотіли повоювати з НАТО. Ну, от, щоб ви теж розуміли, напрямки там є яструби, є голуби, є ті, що анмую, можу, ную, а давайте, мовляв, торгувати. Але це справило враження. Це однозначно до гадалки не ходи. При тому, що якраз на цьому тлі багато інформації щодо планів Російської Федерації збільшити свою армію, зокрема, хочуть сформувати 2 армії і 30 з'єднань. В цьому ключі, звичайно, виникає запитання, а де попередні? Да, чому? Тобто це нарощувати на те, що вже немає, чи до того, що є насправді? Да? Чи просто говорити, що є така кількість? Це Шойгу заявив стосовно цього збільшення. І за його словами,
нібито вже сформовані навіть Дніпровська річкова флотилія. Ну, правильно, Чорноморського флоту нема, то хоч Дніпровську річкову флотилію треба робити. Далі армійський корпус, мотострілецька дивізія і бригада річкових катерів власне флотилії. І стверджував, що до кінця поточного року в Росії мають з'явитися ще дві загальновійськові армії, 30 з'єднань, в тому числі 14 дивізій і 16 бригад. Ну, вони їх так розгортають в своїх цих округах, типу, натякаючи на те, що Захід, ви там як гниєте, а ми от прийдемо вашу гніль, значить, доїдати. От якось так. Ну, були б в них не тільки, ну, те, що там особового складу може ще бути, і вони там будуть його вчити якимось чином озброїти, посадити на броню, це треба гроші. Гроші на сьогоднішній день – це нафта, і я вам доповідав, що в них очікуване підняття цін на пальне було в квітні, а відбувається вже прямо зараз, там в районі 10%, побачимо, як буде далі. Але, ну, от ринки збуту, в принципі, деякі аналітичні доповіді з Російської Федерації кажуть, слава Богу, є Китай, є Індія, ну, в Індії зараз є для росіян складнощі. І от розуміючи ці складнощі, я теж не сумніваюся, я доповідав, що готується візит нашого міністра закордонних справ пана Кулєби до Індії для зустрічі з його колегою, а от якраз напередодні президент Зеленський говорив з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Це не остання людина і для глобального півдня, і взагалі в G20, та і по лінії спілкування з Путіним. Ну, що з офіційного повідомлення? Очільник держави подякував співрозмовнику за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, а також за гуманітарну допомогу, яку Індія надала нашій країні, відзначено постійний діалог, зокрема, щодо підтримки української формули миру. Президент Зеленський подякував за активну участь представників Індії в зустрічах на рівні радників з питань нацбезпеки зовнішньої політики і підкреслив важливість участі Індії в інавгураційному саміті миру, підготовка якого зараз триває в Швейцарії. Президент України і прем'єр Індії обговорили розвиток стосунків, ну, відносин двосторонніх. Одним з елементів, якого має стати зустріч команд і засідання міжурядової українсько-індійської комісії співробітництва найближчим часом в Делі. От я думаю, що там, де буде Кулєба. І Володимир Зеленський заявив, що Україна зацікавлена в посиленні торговельно-економічних відносин з Індією. Найбільш перспективними напрямами є аграрний експорт, ну, зокрема, соняшникова олія, співпраця в авіаційній галузі, торгівля фармацевтичною і промисловою продукцією. І вони, і ми, і фармацевтика там теж в Індії дуже сильна. І пам'ятаєте, що перші вакцини тоді з Індії привозилися. Україна також буде вітати повернення індійських студентів до українських закладів освіти, які, звичайно, зараз втратили от ці надходження. Хоча багато, ви скажете, вишів отримали інші надходження, якраз у зв'язку з запровадженням мобілізації воєнного стану. Ну, ви розумієте. Тепер щодо грошей, нафти Індії, от певних обструкцій для росіян, бо російські нафтовики дійсно зазнають наростаючих проблем із поставками безпосередньо до Індії, яка стала, по суті, другим найбільшим покупцем барелів з Росії після вторгнення в Україну і наростила імпорт більше, ніж 30 разів. І, звичайно, це за рахунок ціни і, звичайно, за рахунок переробки Індії. Тобто додана вартість там просто шалена, бо в світ іде не російське пальне, дизель і цей бензин, а йде індійський вже дизель і бензин, але який виробляється з російської нафти, але цей дизель і бензин не вважається російського походження. Тобто така він-він технологія, але беруть за дешево, продають за дорого. І от в Індії зараз там економіка навіть перегнала цих китайців. Як повідомляє Reuters, приватний індійський НПЗ Reliance Industries, оператор найбільшого в світі комплексу з переробки нафти, найбільшого в світі, відмовляється приймати сировину, які доставляються танкерами державного російського Радкомфлоту. Після того, як російська компанія потрапила під американські санкції, оця компанія Reliance вимагає, щоб нафту доставляли інші судна. Тільки не російські держави. А це ж інші витрати для росіян, в тому числі на логістику. Інші індійські НПЗ також планують відмовитися від використання суден, що належить Радкомфлоту. Причому ще з різних джерел ця інформація йде, і в уряді Індії, і нафтопереробній галузі, так що ці вторинні санкції мають значення. А я вчора вам доповідав, що такі вторинні санкції будуть торгуватися з Росією через Ердогана, який буде їх, напевно, міняти на якісь умови по лінії Сполучених Штатів і колективного заходу.
Заходу. Ну, умови по мирному треку з Україною, однозначно. На цьому тлі, якраз от коли ми говоримо про глобальний південь, наші розвідники, головне управління розвідки, говорить про те, що Москва активізувала кампанію дискредитації України на Близькому Сході. Звичайно, там ми маємо стосунки, принаймні завдячуючи контактам, які реально пробив президент Зеленський. Це і Катар, і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати, і Бахрейн в тому числі, ну і далі там країни. Тобто, раніше ж такої активності не було. Але для того, щоб якби знизити цей градус, звичайно, от кажуть в ГУР, завдання чергової гібридної операції Кремля – це виправдання загарбницької війни, дискредитація України держав Заходу, нав'язування неприйнятних умов для переговорів, поліпшення власного становища в регіоні, пробувати домогтися зменшення економічного і політичного тиску, якого Москва зазнає через агресію і вчинення воєнних злочинів. Для досягнення вказаних цілей Росія посилено використовує свою агентурну мережу, засоби пропаганди і дипломатичні представництва. І ключова ідея, яку просуває Кремль на Близькому Сході, це безальтернативність нав'язаного ним сценарію завершення війни. Цебто оці от реалії, чи реальність сучасна, от ця 38-ма паралель в тому розумінні, як сьогодні її уявляє собі Путін. Ми, окрім, на жаль, констатації протиставити в інформаційному плані, практично, щось там роблять наші дипломати, але інформаційної присутності я не сумніваюся, бо маю знайомих якраз в тому регіоні, звичайних бізнесменів, які кажуть, що є там наші, там кури наші продають, там чи якісь молочку нашу продають, але це не пов'язано з якоюсь активністю, хоча продають за страшні гроші, ще й отримуючи дотації тут в Україні на це все виробництво, але це тема окремої, звичайно, розмови. Так, із позитиву, друзі, Палата представників США прийняла резолюцію щодо викрадення українських дітей Росією. Відреагували всі, це, звичайно, дуже потужний документ, ще й в розумінні того, що є ж, не забувайте, ордер на арешт Путіна якраз за викрадення українських дітей. Це такий показник, знаєте, коли прив'язують лідера до дітей, це погано тхне від цього, і от нарешті в Штатах відреагували документально, значить, на цю проблематику, і от омбудсман України Дмитро Лубінець опублікував основні положення. Положення американці виписують так: уряд Росії під керівництвом Путіна є відповідальним за протиправне і незаконне викрадення дітей з України. Такі дії офіційно найсуворіше повинні бути засуджені. Очевидно, Міжнародний кримінальний суд. Сприяння незаконному усиновленню суперечить зобов'язанням Росії за конвенцією про запобігання злочину, геноциду і покарання за нього. Але мені здається, росіяни плювати хотіли. Росія намагається знищити покоління українських дітей, щоб підірвати можливість України виростити наступне покоління громадян України і лідерів, а також можливість відбудовувати Україну після неспровокованої російської війни, цілею якої знищення унікальної української мови, культури, історії, ідентичності. Це називається геноцид, і це входить там по різним напрямам якраз в цю ідентифікацію. Вторгнення Росії в Україну збільшило ризики для дітей постраждати від торгівлі людьми і експлуатації дитячої праці, гендерного насильства, голоду, загинути, отримати фізичні травми, бути позбавленим житла і освіти. Все перелічено, так і є. Слава Богу, що хоч на третій рік це сказали, скільки дітей постраждали через це і є насправді вивезеним. Хотілося б, щоб це мало не те значення і не те, щоб вплив, а практичну реалізацію, все ж таки на лаві підсудних. Вище названі персонажі із сусідньої країни такі опинилися. Тепер щодо, якщо Сполучені Штати, там колотнеча виборча, ви знаєте, є просто нюанси такі. Цікаві вони так чи інакше опосередковано, але знову ж таки стосуються нас. Кандидат в президенти США від Республіканської партії, причому що він, що Байден, вони понабирали там, здається, очок достатньо для того, щоб вже бути одноосібними лідерами перед останніми праймеріс по своїм партіям. Так от, Трамп може залучити до своєї виборчої кампанії, увага, можливо, пам'ятаєте таке ім'я і прізвище, Пола Манафорта. Це колишній консультант легітимного Федоровича. Манафорта в США критикували за зв'язки з Росією. Він навіть засуджений був до позбавлення волі за кількома статтями, в тому числі за те, що він ухилявся від сплати податків і порушення порядку реєстрації іноземних агентів. Очікується, що Трамп залучить Манафорта, колишнього керівника своєї виборчої кампанії, якого він помилував, до роботи в якості радника кампанії в кінці цього року. Обговорення вакансії здебільшого зосередження на Національному з'їзді Республіканської партії –
який буде в Мілуокі в липні, і може включати в себе роль Манафорта в зборі коштів для кампанії ймовірного кандидата від республіканської партії. Хоча жодного там рішення чи оголошення про це не було. Але, в принципі, видання американські вже про це пишуть. І найм Манафорта, ймовірно, відродить дискусію про втручання Росії в вибори 16-го року, яке, за висновком розслідування, яке було проти Манафорта, було широкомасштабним і системним. І от цей керівник розслідування Роберт С. Мюллер з'ясував, що Манафорт ділився внутрішніми даними опитувань перед виборчою кампанією Трампа з давнім партнером, який, за оцінками ФБР, мав зв'язки з російською розвідкою. Двопартійний комітет Сенату, який розслідував тоді російське втручання вибору 16-го року, дійшов висновку, що сприятливість Манафорта до російської пропаганди була серйозною контррозвідувальною загрозою, яка зробила кампанію 16-го року вразливою до зловмисного російського впливу. От коли перше тоді, пам'ятаєте, ці всі хакерські, ці, як вони називаються, компанії, писали різні, перші були спроби написання там в соцмережах, всіляку там єрунду писали, але люди велися на цю тему і керував цією історією і контактами з росіянами, як ви бачите, Манафорт, і його хоче Трамп повернути. Тобто Washington Post стверджує, що Трамп сказав радникам, що він відчуває лояльність до Манафорта, оскільки той відсидів в в'язниці. Це ще Трампу треба відсидіти в в'язниці, але продовжує зберігати лояльність і хвалити Трампа на публічних і приватних виступах. От така от ситуація. Так, друзі, тепер щодо європейського треку. Теж складнощі, хоча якби ідея хороша, от реалізація як завжди. Ви знаєте, я напередодні вам доповідав, що Єврокомісія представила проєкт рішення щодо використання на користь Україні прибутків від активів цього російського центробанку, які були Євросоюзом заморожені. Там йшлося про 2,5-3 мільярди євро на рік. І там пан Борель виступав і сказав, що якби не просто сказав, вже є проєкт цього майбутнього рішення, яке би повинно було б сьогодні прийматися. Що там 90% доходів від цих активів заморожених слід використовувати на закупівлю зброї, а 10% передати до бюджету ЄС і теж використовувати на потреби української оборонної промисловості. Щоб завантажити свої потужності. Щоб це законодавство почало працювати, пропозиції Європейської комісії мають в результаті затвердити всі країни-члени ЄС одноголосно. Що ще відомо в цьому зв'язку? Пропонується робити відрахування з рахунку центрального депозитарію. Перший транш хочуть робити, планувалося 24-го року влітку. Передаватися будуть лише прибутки, які були накопичені з 15 лютого 2024 року. Тобто 22-й, 23-й роки не грають. Прибутки, які були за попередні роки, будуть 5 років щонайменше зберігатися на випадок непередбачуваних витрат. Там судові позови з російського боку, там чи євро може дестабілізуватися. Окремо Україна отримуватиме щороку додаткову суму з прибутків російських активів 25% від прибутків. Там мова йде, принаймні в цьому році, не про 2,5-3 мільярди, а 1,7 мільярдів, бо теж не з початку року і так далі. Але це рішення ухвалене, швидше за все, сьогодні не буде. Так принаймні Deutsche Welle повідомляє, сьогодні ж буде, в той момент, коли ви дивитеся це відео, очевидно, вже відбувається, і люди починають з'їжджатися на саміт лідерів Європейської Ради. Чому не буде ухвалено рішення? Тому що Угорщина виступає проти спрямування цих коштів на закупівлю зброї для Збройних сил України. Поки що такі обережні. Це посилання на високопоставленого європейського дипломата на умовах анонімності. Не знаю, чи може Шольц знову буде просити Орбана піти там сьорбнути кави. Серед більшості країн-членів ЄС є спільне розуміння того, що конфісковані кошти мають піти на купівлю зброї, боєприпасів для ЗСУ. Однак проти цього виступає Угорщина, заявляючи, що ці гроші мають піти на що завгодно, але не на зброю для українців. Так говорить дипломат. Другим суперечливим питанням, ми теж про нього говорили напередодні, це дискусія про розширення Євросоюзу. Бо в грудні попереднього року там підтримали ж відкриття перемовин про вступ України і Молдови. Причому пан Шмигаль, бачите, так відверто я в першій частині говорив, заявив про те, що я знаю, каже, переговори офіційно почнуться вже наприкінці червня. Але для того, щоб переговори розпочалися, країни-члени ЄС мають схвалити подані Єврокомісією переговорні рамки, які, по суті, є дорожньою картою процесу вступу. Вони вже були в нас, ці рамки, ми їх узгодили з Єврокомісією, приїздив
там представник, заступник Урсули фон дер Ляєн, були контакти з Урсулою фон дер Ляєн, і якби вона тепер виносить це на загал до Євроради. І дійсно провести треба ще засідання міжурядової конференції. Це спеціально створений орган, який безпосередньо буде вести переговори. Обидва ці рішення потребують одностайної підтримки всіх 27 членів Євросоюзу. Але існує велика ймовірність, що ці два рішення не будуть теж ухвалені під час цього саміту сьогодні. Бо є країни, які виступають проти того, щоб відкриття перемовин з Україною і Молдовою розпочалися за бельгійського голосування в ЄС. Уявіть собі. Не уточнивши, про які саме країни йдеться. Головування ЄС Бельгії буде до 1 липня, а далі хто головує в ЄС? Ну, хором Угорщина! Да, Угорщина. 1 липня починає тримати, тримати і приймати перший в цьому питанні. Але співрозмовник Deutsche Welle наголосив, що для самого угорського головування буде краще, якщо питання переговорів щодо вступу України і Молдови вирішиться якраз в червні, до того, як вони там з'являться. І на запитання про те, чи розглядають лідери ЄС можливість відібрати в Угорщині право головувати в ЄС через недотримання принципів європейських цінностей, такі там перестрої були, дипломат відповів, що наразі це не є предметом дискусії. Так, ну, угорці ще в нас є сусіди. Я вже доповідав, що після вчорашньої обструкції на пізній вечір розблокували кордон. Поки що нових знань немає, начебто там їдуть всі без обмежень, включає фури. Українсько-польський кордон має бути розблокований. Це реляція від пана Бореля. Будь-які проблеми, які виникають в польських фермерів або підприємців, мають вирішуватися без блокування транспортних шляхів і кордонів, оскільки вільний транзит товарів через Україну і Польщу має наразі критично важливе значення. От, власне, високий представник ЄС так і сказав. Ми напружено працюємо із сусідніми країнами. Я переконаний, що найближчим часом ми будемо мати результат. Стосовно цієї колотнечі і лібералізації торгівлі, теж напередодні я казав, що збираються продовжити ці заходи з лібералізації ще на один рік, але не змогли посли домовитися. Так само проблема. Це ще один чинник, який може, в принципі, зірвати сьогоднішній саміт, на якому лідери хочуть поновити обіцянки про політичну, військову, економічну підтримку Києва. Це пише видання «Політику». Побачимо, бо вночі вони там щось розбирали, і посли ЄС повинні були насправді затвердити попередню угоду, укладену між інституціями впродовж ночі. Ну, як попрацювали, побачимо, але кілька країн відмовилися, теж не вказується які, попросивши більше часу, щоб оцінити вплив угоди. І насправді це небажаний, звичайно, поворот напередодні саміту ЄС сьогоднішнього, на якому лідери хочуть продемонструвати солідарність з Україною, яка протистоїть війні Росії, намагаючись при цьому не розлютити своїх впливових виборців, серед яких велика кількість фермерів, які зможуть вплинути на результати європейських виборів у червні, так чи інакше. Ну, звичайно, що ми пішли на поступки як держава, і тільки напередодні ми говорили там про ті чи інші торгівельні марки, які з одного боку повідомили, що вони вже вийшли з Росії, насправді не вийшли, які просто тупо присутні в Росії і виходити звідти не збираються. Але в нас таки була тема, як міжнародні спонсори цього війни, що пам'ятаєте, що угорці там, OTP-банк. Але ми там дещо розміняли. Я вважаю, що це добра була історія. Але Кабмін, щоб оце не дражнити гуси, вирішив закрити цей реєстр. Та, міжнародних спонсорів війни, реєстр закривається. І в МЗС заявили, що реєстр мав негативний вплив на ухвалення рішень для протидії російської агресії, адже нормативна база для такого списку відсутня. Така ситуація сталася, зокрема, як я вже сказав, з угорським банком OTP. Через включення банку до списку спонсорів країни, до спонсорів війни, країна блокувала транш допомоги Україні і ухвалення санкційного пакету. Усі дані передадуть урядовій групі санкційної політики. І в цей список потраплять компанії, банки, бренди, які торгують з росіянами, працюють в Росії, а НАЗК, ну, якби просто буде такий перелік, без гучних назв. А, в принципі, Національне агентство запобігання корупції самостійно визначало, які компанії будуть позначені як спонсори війни. Тепер якось будуть узагальнювати, але при цьому ні на що це впливати не буде. З позитиву по економічним справам ми теж, за повідомленнями Дениса Шмигаля, 2 мільярди канадських доларів, це 1,5 мільярди доларів США, отримали важливі кошти, які допоможуть нашому уряду фінансувати дефіцит, зокрема соціальні програми, допомоги українців, і загальна сума фінансової підтримки від Канади –
від початку повномасштабного вторгнення становить майже 7 мільярдів канадських доларів. Це на підтримку якраз нашої діяльності, бо в свою чергу підтримка діяльності Путіна, особливо на міжнародній арені, це Raiffeisen Bank International. Тепер він, що у нас, не спонсор війни, хоча ми знаємо, що через нього проходять навіть там всілякі речі, оплати, допомоги, пільги, податки для воюючої російської армії. І от в цьому зв'язку Штати тиснуть на Raiffeisen Bank International, найбільший західний банк, що залишився працювати в Росії, щоб той відмовився від планів купівля віденської промислової компанії «Страбах», яка належить Олегу Дерипаски, російському олігарху, причому за 1.5 мільярда євро. В останні тижні якраз високопоставлені чиновники Мінфіну США підкреслювали свою стурбованість з приводу цієї транзакції під час зустрічі з керівництвом банку і австрійською владою. І американські урядовці вважають, що сам Дерипаска отримує вигоду від продажу і зажадали від банку надати детальну інформацію про осіб і компанію, ну для того, щоб не легалізувати ці гроші. От про що говорять Сполучені Штати. Якщо Raiffeisen піде на угоду і буде доведено, що ця угода підпадає під санкції США, Вашингтон може накласти на банк штрафні санкції. У світлі позиції США один співрозмовник сказав, що австрійська влада не буде давати зелене світло, а інший сказав, що сам банк готується відмовитися від цієї угоди. Страшно, звичайно. І досі ключові австрійські чиновники роздратовані тим, що вони вважають знущанням Сполучених Штатів Америки над маленькою нейтральною країною. Да, бабло, то тільки бабло, не більше того. І вони боролися на боці банку, оскільки він є частиною впливової промислової групи, яка лежить в основі економіки країни. Ну да, можна всіх фінансувати, аби бабло приходило, але двоє людей, знайомих з урядом, сказали, що чиновники не налаштовані захищати останню угоду щодо цієї операції з Дерипаскою, яка ще й в свою чергу будувала Олімпійський стадіон для ігор в Сочі і розкішні апартаменти в Москві, якими користуються велика кількість чиновників, які безпосередньо працюють з Путіним. Ну, не сумніваюся, що є в нього інші гавані цього Путіна, наприклад, Ватікан та своїми грошима. Ну, ми достеменно не знаємо, але історична пам'ять, вона вказує на те, що там якби не соромилися і спілкуватися і з подібними персонажами, як сьогоднішній Путін. І знаєте, Папа Римський, ну, пройшло там пару днів, да, коли там білий прапор, там всілякі слова, але все одно закликав завершити війни в Україні на Близькому Сході шляхом початку мирних переговорів. Давайте ніколи не забувати, що війна – це завжди поразка, не можна продовжувати війну. Ми маємо докласти всіх зусиль, щоб провести переговори про припинення війни. Окей, ну, хороші слова вже без білого прапору. Але при тому він же ж да, відповів на листа Кирила. Пам'ятаєте, я казав, що коли це білий прапор, і Кирил написав Франциску, сказав, що класно, все класно написали, білий прапор нам підходить від України, давайте молитися за мир. І Папа Римський спілкується з патріархом Кирилом, який благословляє, значить, цих російських вояків на вбивство українців. Да, каже, да, Кирило, давай дійсно помолимося за мир. Папа Франциск відповів на нещодавній листа глави РПЦ Кирила після однієї, значить, з реплік понтифіка. Нагадаю, що світова спільнота, ну, ви знаєте, що були там, якби, закиди про прапор білий. І як жест підтримки патріарх Кирил дуже симптоматично написав листа, в якому подякував за щирість і чесність. Глава РПЦ закликав шукати різні способи припинити війну. І, в принципі, з Ватикану на початку цього тижня, це от інсайдерська така інформація з РПЦ, прийшов лист у відповідь з Ватикану. Папа Римський подякував Кирилу за слова підтримки, ну, Гундяєву, а також зазначив, що кожен представник церкви сьогодні є ключовим для мирного життя суспільства незалежно від національності. Кому це вони розказують? Чи вони роблять вигляд і все розуміють, просто вони обидва такі? Франциск закликав помолитися за мир і відзначив важливу роль, яку РПЦ бере на себе у питанні допомоги нужденним і постраждалим від війни. Це кому? Вагнерівцям? Чи там кому? Цим СВОшникам? Також Папа Римський запросив Кирила відвідати Ватікан і провести спільний молебень. Ну, друзі, це Штірліц ніколи не був настільки близьким до провалу. До речі, інформацію про те, що Папа Римський нібито прийняв запрошення приїхати до Москви, не підтверджено. І це в самому Ватикані заявили. Це ж, пам'ятаєте, була умова, що він приїде до Києва, але якщо він приїде до Москви, звичайно, що до Москви він не поїде. Бо ноги не носять, а якщо Кирило хоче, прилетаю в Ватикан, буду вас чекати. Так, нормальна історія, абсолютно.
Так, друзі, все одно нам своє пхати, це такі нюанси. Я зараз ні до чого нікого не закликаю, просто даю вам інформацію, знання, що навколо відбувається. А так само, як і опитування, які відбулися в Україні, це вже агенція Рейтинг, все одно пхаємо і знаємо, і думаємо, і чекаємо, і Крим український, та ніхто не сумнівається. До речі, майже 80% опитаних українців вважають, що після деокупації Донбасу і Криму там має працювати саме міжнародна тимчасова адміністрація. Її запровадження підтримує 76% респондентів, а 20% ні, не підтримують. При тому, що близько 20% готові підтримати запровадження адміністрації під егідою ООН і надання звільненим територіям розширених економічних повноважень. Більше 90% респондентів вважають, що Україна має спільне майбутнє з мешканцями територій, які окуповані в 22-му році. 83% опитаних вбачають спільне майбутнє з мешканцями територій, які в 14-му році були окуповані. Тобто переважна більшість українців вважає, що все нормально, якби адекватно буде здійснено в плані переходу. На думку респондентів, держава повинна вже зараз реалізовувати заходи для підтримки налагодження зв'язку з людьми в окупації. Ну і вважається серед заходів підтримки це соціальні пенсійні виплати, трансляція українських каналів, сприяння з переміщення людей з окупованих територій, але ми, на жаль, там не все від України залежить, визнання отриманих в окупації документів і організацію безпечного доступу до державних послуг, а мається на увазі освітянські документи, я не думаю, що паспорти Росії будуть визнаватися, програми залучення молоді з окупованої території, понад половина опитаних, до речі, вважає, що не варто застосовувати до таких громадян обмеження в правах, зокрема в правах голосування. І 43% кажуть, ні, вони повинні бути обмежені. Ну, в будь-якому разі. І 48% респондентів вважають, що починати обговорення потрібно після закінчення війни, а 32% кажуть, що зараз. Ну, друзі, і от в адміністративному контексті, от зміни України, в нас кілька десятків населених пунктів буде переіменовано. І от, в принципі, перше, що ми вчора так обговорювали, вже на вечір, місто Южне, що на Одещині, відтепер буде носити назву порт Аненталь. Ну, ще хай Верховна Рада проголосує, бо комітет, от відповідне рішення було прийнято на пленарному засіданні комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Тобто серед варіантів було Південне, Оріяна і от, власне, цей порт Аненталь, і запропонований на честь поселення німецьких колоністів, що розташовувалося поруч із сучасним містом. Ну, просто, щоб там хто там хейтери, там краще Південний, щоб ви розуміли, це теж іде в комунікації з місцевою владою, і там є варіанти, і місцева громада подає ці варіанти, так що я думаю, що порт Аненталь, така назва, ну, вона не пройшла повз громади міста, коли, ну, Южне, поки що Южне. Так само, як і будуть перейменовуватися Бровари, Червоноград і Павлоград. Нові назви якби визначили теж комітет ради, але кажуть, що рішення ще не остаточне, бо дійсно нардепи ще повинні голосувати. Тобто Червоноград на Львівщині має стати Шептицьким, як я вже сказав, Южна Одещина – це порт Аненталь, Павлоград – Матвіїв, Синельникове – Дніпропетровщина – Ріднопілля, а Бровари – Київщина – стане Броварі. Що, в принципі, якраз і відповідає українській мові основам. Тобто Броварам просто повернуть правильне історичне написання, а Южному – історичну назву. Червоноград стане містом Шептицький на честь митрополита Андрія Шептицького, бо історична назва міста Христинопіль з 1692 до 1951 року. Ну, остаточне рішення, ще раз кажу, від Верховної Ради, яка виглядає, повертається до своїх засідань. І, очевидно, найближчим часом ми з вами будемо бачити, наскільки стійкою є дійсно коаліція сьогоднішня, точніше так, яка була сформулована в 2019 році, і наскільки вона буде потребувати переформатування. Але, тим не менш, друзі, це вже історія наступних наших зустрічей. А наразі я вам щиро дякую за те, що ви є тут на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричною українською вподобайкою, з лайкосом, коментарями, гіперпосиланнями на це відео у ваших тільки аккаунтах соціальних мереж. Щиро дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, друзі, за ваше плече, постійне, надійне, міцне плече дружньої допомоги. Спасибі всім, хто пригощає кавою. В описі до цього відео є всі відповідні посилання. Якщо маєте бажання і можливості, радий вас бачити. Дякую щиро. На загал не забуваємо, що всі ми, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими збройними силами України, пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково.
Дякую за ваш час. Особливо, да, сьогодні такий день у нас набагато раніше, ну, принаймні, в столиці розпочався, ніж за всіх час. Не дуже там якось ми там виглядаємо, але нічого. Пхаємо, пхаємо далі, і це далі буде. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково, як ж кажу, буде. Слава Україні!